Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Шановні колеги, багатьом з вас, я не буду називати прізвищ, має бути соромно. Ви тільки що йшли повз Верховну Раду, хто йшов там повз ту частину, де перший під'їзд. Ви бачили, як там на лютій спеці пікетують люди, виступають? Більшість з вас до них навіть не підійшли. А це цивілізовані люди, це прогресивні люди, які вимагають від цього парламенту прийняти закон, проект закону 5119-1, який посилює кримінальну відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Рівень цивілізованості суспільства визначається в тому числі гуманним ставленням до тварин. Всі ми знаємо, що виродки-живодери постійно виловлюють тварин, в першу чергу собак, катують, вбивають, знущаються. Чому ця нечисть має далі це робити і лишатися непокараною? Тому я прошу вас, шановний головуючий, негайно внести в порядок денний проекти зоозахисних законів, а від вас, колеги, схаменутися, не бути байдужими, бо ті, хто сьогодні тренуються на собаках, вони завтра будуть катувати людей. Це маніяки, які і на депутатах в тому числі. Це люди, які мають маніакальну схильність до насильства, це не люди, точніше, це нелюди. І вони мають бути покарані. Тому що коли Артур Шопенгауер писав про те, що чим більше я знаю людей, тим більше люблю собак, то це, мабуть, і багатьох присутніх в цьому залі стосується. Тому що собаки розумніше за багатьох депутатів, яким байдуже, коли катують цих нещасних собачок, котиків, коли їх вбивають, коли їх роздирають на шматки просто через своє звіряче маніакальне задоволення. І ці виродки лишаються непокараними, тільки невідомі патріоти час від часу їх виловлюють. Але має працювати не громадський спротив насильству, має працювати закон. Ми маємо внести ці зміни, які передбачені проектом закону 5119-1, і суворо карати виродків, які катують, вбивають тварин. Дякую.